Прорив теплотраси стався внаслідок негоди на Черемушках. Вулицю навколо труби залило водою. На вулиці Героїв Крут 2/5 велика тополя повалилася на мережу теплопостачання. 7 домівок залишилося без тепла. Воно, ну, видите, вон торчить ствол. Вот это. От нього воно відвалилося, все ударило по нашій теплотрасі, збило трубу з опори, вон там, от, видите, опора така, вот, і лопнуло по шву. У глибині подвір'я буревій завалив ще одну тополю. Вона навіть лишилася коріння. Але, на щастя, ніхто не постраждав. Поновити постачання тепла обіцяють вже завтра.